Від початку доби у районі проведення антитерористичної операції зафіксовано 4 обстріли з боку російського окупаційних військ. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, незаконні збройні формування порушували мінські домовленості та застосували 120-мм міномети неподалік Широкіного. З мінометів калібру 82 мм та гранатометів противник вів вогонь поблизу населених пунктів Піски та Водяне. Унаслідок ворожого вогню на Приазов'ї отримав бойове травмування один військовослужбовець Збройних сил України. Його було оперативно доставлено до військового госпіталю та надано необхідний обсяг лікарської допомоги. Сьогодні близько 12 години 30 хвилин з району населеного пункту Ушаковка було здійснено провокативний обстріл зі стрілецької зброї в бік українських військовослужбовців, які виконують завдання із підсилення підрозділів Державної прикордонної служби України. На щастя, ніхто з них не постраждав, вогонь у відповідь не відкривався. Водночас слід відзначити, що представники російсько-окупаційних військ продовжують прикривати халатність та безвідповідальність своїх бойовиків міфічними обстрілами з боку сил антитерористичної операції. Так, вчора, 7 лютого, вони заявили, що українські військові, застосовуючи артилерію калібру 152 мм, обстріляли селище міського типу Вергулівка, що на Луганщині. Розвідкою штабу АТО встановлено, що шкоду місцевим мешканцям було нанесено внаслідок детонації боєкомплекту та розльоту уламків артилерійських снарядів через недотримання бойовиками правил пожежної безпеки. Окрім того, виявлено факт приховування втрати кількох одиниць ствольної артилерії.